На Рахівщині цього тижня зафіксували кілька випадків COVID-19. В районі для боротьби з коронавірусною інфекцією створили спеціальний штаб. Звідси координують всі дії з недопущення спалаху недуги, стежать за забезпеченням медиків засобами індивідуального захисту, проводять роз'яснювальну роботу серед населення про необхідність дотримання карантинних обмежень та за дотриманням самоізоляції тими громадянами, які повернулися з-за кордону. Маємо 1124 особи, які перебувають на самоізоляції. Із них уже 279 ми зняли їх з самоізоляції у зв'язку із 14-денним терміном перебування. Тобто, якщо їх відняти, то 729 осіб лишаються на самоізоляції, це на сьогоднішній день. Із них з ознаками ГРВІ маємо 11, вони всі під спостереженням сімейних лікарів. Щоденно оглядаються, консультуються в телефонному режимі. При потребі сімейний лікар одягає засоби індивідуального захисту і оглядає даних пацієнтів. Дуже важливою в цей час є робота санепідемслужб. Тут моніторять випадки захворюваності на респіраторні вірусні інфекції в розрізі населених пунктів, а також відстежують стан госпіталізації з діагнозом пневмонія. Алгоритм дій, кажуть, у випадку виявлення коронавірусу відпрацьований. На даний час служба займається питаннями готовності до роботи на випадок реєстрації випадку COVID. Філія районна забезпечена необхідними засобами індивідуального захисту. Персонал, який буде залучений до роботи безпосередньо в інфекційних осередках, забезпечений необхідними засобами індивідуального захисту. Навчений питанням роботи в інфекційних осередках, пройшов відповідний інструктаж. Активно задіяні у профілактичній роботі працівники ДСНС. Здійснюємо виїзди та інформуємо населення про те, щоб вони залишалися вдома, щоб дотримувалися санітарно-гігієнічних норм. Також здійснюємо дезобробку вулиць та площ через також аварійно-рятувальний наш автомобіль та вручну через ручні оприскувачі. Практично всі державні відомства району працюють у звичному режимі, однак з дотриманням необхідних обмежень. Цих працівників, а також сфер зв'язку, комунальних служб намагаються забезпечити засобами індивідуального захисту. Районним коштом ми закупили маски одноразового використання, якими ми намагаємося забезпечити в першу чергу працівників комунальних служб, соціальних працівників, які працюють із населенням, які працюють із людьми старше 6 років і більше. Це є пошта, це є зв'язок, це наші працівники адміністрації, які теж працюють з відвідувачами і так далі. Це частинка із цих одноразових масок. Переважна більшість масок ми роздаємо на органи місцевого самоврядування, які теж будуть мати можливість забезпечити цими масками своїх працівників, а також просто мешканців населеного пункту, які найбільш активні. Окрім того, закупили тканину для пошиття багаторазових масок. Це і дешевше, і екологічніше. Загалом ситуація в районі, кажуть у штабі, під контролем. Всі алгоритми дій в разі спалаху коронавірусної інфекції відпрацьовані, а тому закликають краян дотримуватися карантинних заходів, зберігати дистанцію та спокій.